оперативно у нас по техвагонмашу на 2,8 мільйона скоротилися борги, відповідно, з того боргу, який рахувався на початок року 4,6 мільйона, залишилось 1,3. Маю надію, що воно все статистично підтвердиться, ця інформація. І відповідно, на автокрас зменшились борги на 2,6 мільйона гривень. То це також є гарний показник. І це все дозволить нам в загальному підсумку, якщо більше не буде у нас коригувань, як вийти на 64,4 мільйона гривень боргів по області. Якщо дивитися на заборгованість з 1.6, то це буде зменшення майже на 3 мільйона, на 2,9. Відповідно, також по обласній організації УТОС сліпих, то цей борг, який 144 тисячі гривень виник, то відповідно він погашений. Але в той же час є інформація, що, знову ж таки, оперативно на 1 липня існують новостворені борги по таким підприємствам, як першочергово це Полтавське обласне комунальне підприємство «Полтава Фарм» 2,2 мільйона гривень. Також Чорнухи Комунгосп, комунальне підприємство 277,6 тисяч гривень, це новостворений борг. І 59,1 тисяча гривень по НДІ проєкт реконструкції, відповідно по ПП Міроскомпані 51,3 тисячі гривень новостворений борг, а також по ПП Модус 14,3 тисяч гривень, це також новостворений борг.